Нелюдські умови для життя – це реальність для мешканців Косівщинської 75 і 77. Це два гуртожитки, в яких люди не пізнали благ цивілізації. Вони досі топлять у будинку дровами, воду гріють у відрах і купаються у ванній кімнаті, в якій холодніше, аніж на вулиці. Зимою, коли мороз на вулиці, тут плюс 5 максимум. Холодно, страшно, моємося дуже швидко, швидко. Водою облились. Укутались і побіжали. Все. А на цих фото – вбиральня, куди мешканці вимушені були ходити десятки років. Без права вибору люди з таким положенням змирилися. Однак нещодавно ситуація змінилася кардинально. За гуртожитки взялися депутати із партії «Самопоміч» і капітально відремонтували мешканцям вбиральню. У нас дуже було погано. Двері в нас були вивалені, вони лежали повністю. Умивальники були, було два умивальника, вони були розбиті зовсім. В туалетах у нас було два унітази, обидві розбиті. Ще й посередині була ямочка, де ми, там вода туди стікала. Таких вбиралень у цьому будинку відремонтували дві. І обидві зроблені за євростандартами. Людей вже тішить найбільше те, що тут провели воду, і їм більше не доведеться тягати відра. Мешканці таким змінам нарадуватися не можуть і щиро дякують депутата від «Самопомічі» за таку допомогу. Ми дуже благодарні Сану Сановичу за те, що зробили нам такий уют прекрасний. І дуже раді. Сам же депутат Олександр Іванов запевняє, зупинятися лише на цих кімнатах він та їх партія не планують. Треба допомогти мешканцям цього будинку по кухні, тому що, самі бачите, в таких условиях жити неможливо. Плануємо допомогти їм ремонту по кухні, не санузіла, а ванна, у них теж в жахливому стані. Ну і потрішки заміна окон, утеплення фасаду. Відремонтували вбиральню і в іншому гуртожитку, який знаходиться поряд. Від нашого колективу «Общежитие 77» ми вдячні за те, що нам почали робити ремонт. Не словом, а ділом. Дійсно прийшов, вислухав і ми взагалі благодарні, звісно. Завдяки представникам об'єднання «Самопоміч» мешканці цих двох гуртожитків хоч трохи відчули себе у 21 столітті. На цьому зупинятися політики не планують і обіцяють допомагати мешканцям і надалі.